Аби виростити метрову ялинку, треба щонайменше 5 років і ретельний догляд за деревом. Для новорічних свят ялинки вирощуються на спеціально відведених плантаціях, де насадження постійно поповнюють. Таких на теренах області понад 200 гектарів. Створені на непридатних землях, які знаходяться серед лісу, на лініях електропередач, на бувших сільгоспугіддях, які були низькопродуктивні. Вирощуємо біля 700 тисяч новорічних ялинок. Вони є різні. Вони є і півметрові, і маленькі, які тільки закладені. Ну і от такі красуні, які ми зараз тут бачимо, які вже мають 1,5-2 і більше метрів. А це приблизно 24 тисячі потенційних зелених претенденток на роль головної гості різдвяно-новорічних свят. Хоча торік лісівники області реалізували 11 тисяч дерев. Цьогоріч планують збути не менше. При цьому запевняють, заготовляють ялинки для продажу лише під замовлення, так, щоб не було даремних втрат. Якщо ми загрузили машину новорічних ялинок і їх реалізували, ми приїжджаємо знову на плантацію і заготовляємо ялинки. Вони не те, що ми заготовляємо зразу 11 тисяч, і вони будуть чекати свого споживача. От, до прикладу, у Червонозірському лісництві, що у Хмельницькому районі, вже розпочалася перша заготівля новорічних ялинок. У цьому році ми заготовили більше 400 штук, десь порядка 470 штук для центральної новорічної ялинки в місті Хмельницькому. Красилівська міська рада, ми заготовили станом на сьогодні десь 140 штук. Обов'язковим є маркування таких ялинок. За електронними чіпами можна дізнатися повну інформацію про місце вирощення дерева. Лісівники зазначають, вирощування ялинок на плантаціях, а не у лісі, дає можливість їх краще оберігати. Тому, кажуть, браконьєрських вирубувань упродовж останніх років практично немає. Про браконьєрів хочу сказати, що і штрафні санкції такі, що я б не рекомендував цим займатися, тому що від 400 гривень до 1100, в залежності від діаметра пеньочка, і вище, тому легше на базарі купити на роздрібній торгівлі. А у нас по місту тільки Хмельницькому буде 8 торгових точок, де наші підприємства будуть реалізовувати новорічні ялиночки. І в кожному районному центрі. Ціни на новорічні ялинки лісівники обіцяють цього року не підвищувати. За одну зелену красуню до 1,5 метра проситимуть 60 гривень.